Так, сьогодні вам представлю фен Zenit, модель ZP2010M2. Він йде потужність 2 кВт максимально. Перший режим, бачите, тут є виключити. Перший режим він має до 400 градусів, другий має до 600 градусів нагрівання. Тут це можна знімати, але кабель такий резиновий, гарантія 3 роки. Досить, коли вам треба щось там зараз нагріти, холодно, часом піддони гріють, часом якийсь щось там метал, щоб відкрутився. Ну, десь вдирають краску, в варіанті там для фенів, для призначення. Ну, хто знає, кому потрібно,